Римо-католики наразі переживають змішані почуття. Світла радість навпіли з смутком. Яскраві кольори на тлі згарища та уламків сірих мурів – це, вочевидь, церковний розпис. Можливо, і конкретні написи. У вівтарній частині храму ці зображення з'явилися, і, ймовірно, в такому стилі був розписаний не лише вівтарна частина, а увесь храм. Відтепер, вважає брат Олександр, найбільші скептики мають доказ, що будівля – саме католицький костьол. Нам закидали, що це не храм, він ніколи не був, подивіться на його архітектуру, гаразд. І намагалися знищити, але якщо насправді це справа Божа, то Бог сам і дає знати про себе. Таким чином, парафія Святого Йосифа та світове католицтво, яке підтримує місцеву громаду в боротьбі за костьол, отримала ще одного козиря. Судочинцям доведеться внести до справи факт появи автентичного розпису. Та для цього потрібні висновки фахівців. І зверталися ми до головного архітектора міста, зверталися також в Київдепартамент по зберігання і пам'ятки культури і національної спадщини з проханням, щоб втрутилися в цю справу, адже нас це дуже болить, тому що і руйнується храм, і руйнується насправді цінні зображення цього храму. На жаль, пройшло трохи часу, вже понад 2 тижні, ніхто не з'являвся. Католики розгублені та не розчавлені. Дощ, який змив з розпису вапно, вони вважають Божим знаком. А якщо Спаситель дав фрески, кажуть, дасть і сили їх захистити, хоча б і у судовому порядку. Майнову суперечку між власником будівлі Duxbury Incorporated та парафію Святого Йосифа розглядає апеляційний суд. Та як би там не намагалися заховати, знищити, перешкодити, насправді з Богом ще ніхто ніколи не виграв. Найбільш дивно та водночас прикро, що фрагменти церковних розписів сьогодні сусідять із залишками оздоблення радянських часів. Байдужість чиновників незалежної України виявилася страшнішою за войовничий атеїзм. Не знищене за 100 років може зникнути за кілька місяців. Сніг, морози та дощі розписи просто неба не витримають. Ми не можемо війти туди, не можемо перешкодити цьому і тому намагаємося привернути увагу не лише і міста, і влади, але всієї громадськості. Адже це не лише справа нас, католиків, але і міста. Ольга Владимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.